у відділі документів з питань медицини та охорони здоров'я. Сьогодні ми запросили вас на зустріч з головною державною санітарною лікаркою Кіровоградської області Надією Іванівною Порчук. Вітаю. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це епідемічна ситуація щодо захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19. Прошу, пані. Доброго дня ще всім. Хочу побудувати нашу з вами сьогодні зустріч, щоб це не було просто лекційний матеріал. Тематика дуже надзвичайно актуальна. Ми зараз всі знаходимося в епідемічному сезоні з грипу, гострих респіраторних вірусних інфекцій. Також вже поспіль місяць, як починає щотижнево зростати захворюваність на COVID-19. Ви всі з цим знайомі. З 2020 року, коли розпочалася пандемія COVID-19, у всьому світі був введений карантин в Україні. Кіровоградщина також переживала карантин, проживала в карантині і пережила його карантин. Тому ви всі знаєте, що таке COVID-19. Скажіть, будь ласка, хто у вас в сім'ї? Є такі, хто не хворів ковідом? Мало, але є. Хто підніме руку, що зовсім не стикався з COVID-19 ні в сім'ї, ні в класі, чи в школі, чи в училищі, чи не знав, що таке ковід? Є такі? Немає. І таке питання, чи є тут люди, які пережили трагедію в зв'язку з COVID-19, знайомі, родичі, хтось від ускладнення помер. Оце так, є такі люди, так. А ми, медичні працівники, ми постійно з цим кожного дня стикаємося. Зараз мене навчать. Але ми починаємо з грипу. Як тільки приходить холодна пора року, всі ми знаємо і всі говоримо грип. Або є вже грип, або буде вже грип. Хочу сказати, що кожного року, починаючи з холодної пори року, з вересня місяця, з жовтня місяця, в залежності від погодних умов, це щорічно підвищується захворюваність на сезонні захворювання, гострі респіраторні вірусні захворювання і грип. Ми знаємо, що розпочинається епідсезон з грипу та ГРВІ. І кожного року він розпочинається із 40-го тижня, це з початку жовтня, і триватиме він аж до наступного року, до травня місяця. Якщо ми говоримо про грип, то самою складною в цьому епідсезоні завжди є грип. Грип – це гостра інфекційна хвороба з аерозольним повітряно-крапельним шляхом передачі, що характеризується масовим поширенням, вирашеною легоманкою, інтоксикацією, ураженням верхніх дихальних шляхів з переважанням трахеобронхіту. Чому масові захворювання? Як ви думаєте? Це скучим. Не одна людина захворіла на ГРВІ, грип, а зразу ми говоримо, що епідемія або спалах, або масові захворювання. Тому що як передається? Повітряно-крапельним шляхом. Тобто один хворий виділяє віруси навколишнє середовище при розмові, при чханні, при кашлі, коли в його нежить, коли сльозяться очі, коли він розмовляє і кашляє, не дотримується правил етикету кашлевого і розбризкує разом з аерозолем віруси. Хто може захворіти? Я можу. Не надо. Захворіти саме найвищий ризик можуть лише ті, всі можуть правильно, але можуть ті, хто не має імунітету, і хто знаходиться у найближчій відстані. Для групи гострих респіраторних вірусних інфекцій, давайте разом трошки я вас розшивлю, яка повинна бути відстань мінімальна, щоб не захворіти? Молодець. Хто сказав? Yeah. Поаплодуємо цьому студенту. Майбутній лікар-епідеміолог. Грип є потенційно серйозним захворюванням і може призвести до госпіталізації, а іноді навіть до смерті. Так, на жаль, ми маємо в
випадки, коли люди вмирають від грипу. Мільйони людей хворіють на грип. Сотні тисяч людей госпіталізуються, а від тисяч до десятків тисяч людей помирають від ускладнення грипу по всьому світу. Джерело інфекції – це хвора людина. Від хворої людини можна заразитися грипом. Шлях передачі переважно повітряно-крапельний – це медичний вислів аерозольний. Коли хворі на грип розмовляють, кашляють або чхають. Рідше людина може заразитися грипом, торкаючись поверхні або предмети, на якому є вірус грипу. Це які предмети? Які це предмети можуть бути, що людина може заразитися від них? Носовик, одяг. Правильно. Одяг, носовик, руки. Тобто, куди ви засіяли вірус грипу, через той предмет людина може, інша людина може і заразитися. Людина заражається грипом, торкаючись цього предмета. Та сама носова хустинка, куди чхають, куди випадають біологічні наші рідини з носика, коли ми маємо нежить і так далі. Інша людина торкається, або та сама перезаражається, торкається власного рота, очі і також заражається. Люди можуть передавати грип іншим за один день до появи симптомів. Тобто сьогодні людина відчуває, що з нею вже не так, а вона є заразною, вона вже може передавати вірус грипу. І також передаває 5-7 днів під час появи перших проявів. Епідемія і пандемія тривають 2-2,5 місяці. Сприйнятливість до грипу висока, у дорослих висока і найбільша у дитячого населення. Дітки від 6 місяців до 8 років найбільш сприятливі до таких захворювань. Чому це так? Чому хворіють люди масово? Мало того, що це повітряно-крапельний шлях передачі, аерозольний, а тому, що сприяє скупченість людей. От люди знаходяться в скупчених приміщеннях, це можуть бути аудиторії, може бути транспорт, закрите приміщення, можуть бути підвальні приміщення, де ми переховуємося під час укриттів. Так, щось він погано працює, мікрофон. Коли ми переховуємося під час повітряних тривог в тимчасових укриттях, там є скупчення людей. Поганий гігієнічний стан приміщення, коли підвищена вологість, сирість, коли запиленість, коли холод, і тому сприяє переохолодження і сезон. Тому й говорять, що це захворюваності і підсезону. Це осінь, зима, весна. В людини імунітет слабкий, перехресного імунітету немає. Що таке перехресний імунітет? Якщо людина захворіла грипом, вона може захворіти іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями і ковідом. Якщо людина щеплена проти грипу вона не захворіє, але захворіє на ГРВІ, захворіє на ковід. Якщо людина щеплена від ковіду, може я буду так говорити? У нас буде погано чути. Якщо людина щеплена від грипу, вона може хворіти на ГРВІ, на коронавірусну хворобу, і ми про це будемо говорити далі. Вірус входить в організм людини через вхідні ворота, це через дихальні наші шляхи, з 4-го дня хвороби, початок відтворення слизової оболонки. От лише з 4-го дня, як ми вже починаємо хворіти, наші слизові оболонки починають відтворюватися, а так вони вражені вірусом і так далі. Інкубаційний період від декількох годин до 1-2 дня. І це характеризує, відрізняє грип від групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Поконтактувала людина з грипом, близький контакт є, сама не щеплена, імунітет слабкий, вона вже може. Хто хворів на грип, чітко на грип, знає, що вже на вечір температура і людина злягла також від грипу. Буває на один-два дні ця така інкубаційний період продовжується. Що таке інкубаційний період? Може, хто знає? Інкубаційний період – це той період часу, коли вірус потрапив в організм людини,
і через скільки проявилися вже перші симптоми захворювання. От якраз при повітряно-крапельних інфекціях він дуже короткий. Якщо ми беремо вірусний гепатит А, зараз про його всі говорять, спалах у сусідній області, Вінницькій області, то там інкубаційний період тривалий до 35 днів. Тобто, з'їздивши в вогнище інфекційного захворювання, поконтактувавши там, якщо таке буває, людина повинна за собою спостерігати на протязі 35 днів, чи виявляються які-небудь симптоми, і своєчасно звернутися. Це не значить, якщо вона приїхала здорова через тиждень, то є шанс, що вона не захворіє. Тому що інкубаційний період, це доказова медицина, 35 днів. Починається гостро грип, температура швидко досягає 38-39 градусів, лихоманка коротка, триває 2-3 дні, але може бути і 5-6 днів. Інтоксикація розпочинається в організмі, головний біль в області чола, скрони, в суглобах, біль в м'язах, ломота, слабкість, поганий сон, біль в очних яблуках, навіть шум в голові. Респіраторні явища виражені з другого дня хвороби, це сухість в роті, біль в горлі, явища риніту, сльозотеча, фаренгіт. І от на цій картинці дуже прекрасно намальовані, які ж симптоми грипу. Зі сторони центральної нервової системи – головний біль, зі сторони носоглотки – нежить або закладеність, біль у горлі, системна лихоманка йде по всьому тілу, м'язи, крайня втома. Людина дуже відчуває себе втомленою. З боку органів дихання – кашель, з боку органів травлення – дуже часто буває плювання при високій температурі. І суглоби. Що з суглобами? Крутять суглоби всі. Є інша група, група респіраторно-вірусної інфекції, або, як ви говорите, ГРВІ, ГРЗ і так далі. Це група вірусних інфекцій, які ж так само характеризуються загальним інтоксикаційним синдромом, переважним ураженням слизових оболонок, дихальних шляхів, інфекційна хвороба верхніх дихальних шляхів, яка також легко поширюється. Завжди є групи медичного ризику і групи епідемічного ризику. Група медичного ризику – це ті всі наші люди, це всі ті пацієнти, які за своїми особистими медичними показниками є більш вразливими і можуть частіше хворіти. Як ви думаєте, хто це такі люди? Правильно, це люди віком понад 60-65 років, ми зараз говоримо, на них не пожалі, а люди похилого або поважного віку. Особи з хронічними захворюваннями органів дихання, серцево-судинної, ендокринної системи, порушення обміну речовин, цукрові діабети, ожиріння – це група ризику. Тому що людина вже має цілий букет хронічних захворювань, організм понад зношений вже часто буває, і такі групи обов'язково частіше хворіють. І ще частіше з групи медичного ризику хворіють люди, які знаходяться в спеціалізованих колективах. Чому? Тому що вони завжди разом там, в закритих приміщеннях. Це інтернати, будинки дитини, будинки для осіб похилого віку, і ми тепер можемо говорити, що сюди відносяться і місця компактного проживання, коли людей переміщують, коли йде міграція, люди часто також живуть в гуртожитках, зрозуміли, про що мова йде. Групи епідемічного ризику – це люди, які по своїй професії стикаються з великою кількістю людей або надають медичну допомогу, тобто стикаються з цим вірусом. Це хто? Це перш за все медичні працівники. До кого люди йдуть на амбулаторний прийом чи на госпіталізацію, хворі люди? У лікарні до медичних працівників. І медичний працівник перший зустрічає людину з вірусом, чи з грипом, чи з гострим респіраторним, чи з вірусним гепатитом А. Це люди, які
працюють у лабораторіях, де виділяються віруси. Це люди, які медичні працівники, які проводять епідемічне обстеження самого вже вогнища чи осередка цього інфекційного захворювання. Це бактеріологічні і дезінфекційні бригади, які приїжджають і роблять дезінфекцію, і обробляють оті всі об'єкти, речі, куди вже потрапили віруси. Це діти групи до епідемічного ризику відносяться діти і персонал закладів освіти. Чому? Тому що в них велика кількість приміщеннях одномоментно перебувають і дуже часто з ними стикаються. Тому що якщо ви знаєте один, ми будемо говорити зараз, згадаємо таку інфекцію кір. Чому ж таке кір є? Так от кір також вірусна інфекція і вона найбільш заразна. Вже доведено. Якщо 10 є осіб нещеплених, і до них прийшов один хворий на кір і виділив вірус, поговорив просто з ними. Скільки захворіє? 9. 9 із 10 – 100% захворіють. Один ще може і не захворіти. До групи епідемічного ризику відносяться робітники сфери послуг, торгівлі, транспорту. Це зрозуміло. Це також люди, водії транспорту, кондуктори транспорту. Вони перевозять дуже велику кількість людей і там також можуть бути хворі. Ну, вагітні, особлива група епідемічного ризику, особовий склад служб і відомств, які можуть задіюватися до ліквідації епідемії, це наші військові. Давайте згадаємо, як пройшов епідсезон з грипу ГРВІ у минулому році в Україні і на Кіровоградщині. В Україні протягом минулого епідсезону 9,6% населення України звернулося за медичною допомогою з приводу захворювання на респіраторну групу інфекцій. Питання до вас, а чи всі звертаються? Ні. На Кіровоградщині 10,9% населення області звернулося за медичною допомогою з грипу з ГРВІ. Питання так само, чи всі захворілі пішли зразу в лікарню? Ні. В області вакциновано в минулому епідсезоні проти грипу було 9214, навіть 1% немає в загальної чисельності населення. Діток ще менше, 2,7 від майже 1%, це були дітки, всього 247 осіб, дітей щепили, батьки дали згоду, батьки потурбувалися і зробили щеплення дітям від грипу. І якщо ми візьмемо всю велику групу ризику, то, я говорила, це медичні працівники, торгівля, транспорт, дитяче населення, то всього 4172 особи було щеплено від грипу. Вакцинопрофілактика – це дуже надійний метод боротьби з інфекційними захворюваннями. І на цьому слайді я можу сказати, у нас 356 випадків лабораторно підтверджених було вірусу грипу у минулому підсезонні. Провели під розслідування, жоден з них не був щеплений. А ті всі майже 10 тисяч, що були щеплені, жоден з них не звернувся і жодному з них не поставлений діагноз грип. Тобто ефективність щеплення доказова і дуже висока. Тепер розпочався з 2 жовтня цього року цьогорічний епідсезон грипу та ГРВІ. Який же він є і які віруси грипу ми очікуємо, що будуть циркулювати і в Кіровоградській області? В Україні вони вже є. У нас в Кіровоградській області ми щотижнево проводимо дослідження на грип у вірусологічній лабораторії. Віруси грипу ще не циркулюють. Ми не спіймали його і таких пацієнтів ще немає. Але Всесвітня організація охорони здоров'я нам дала, що в цьому році будуть циркулювати віруси подібний А-Вікторія, 2 віруси грипу А-Вікторія і Дарвін і 2 віруси грипу Б – Австрія і Пхукет. На цьому тижні з понеділка по п'ятницю ми вже знаємо, що на території області вже звернулося за медичною допомогою 4186 мешканців області. Це трошки менше на 24 випадки, ніж на минулому тижні. Епідемічний сезон тільки розпочався. Ви щось хочете спитати? Ні? Епідемічний сезон лише розпочався, і він
так триває 4186 щотижнево. Назвіть мені так цифру приблизно в епідсезон, скільки звертається за тиждень людей в області? Як ви думаєте? То вам так смішно? Думаю, це мав бути в того, що мало звернулися. 486 мешканців. До 6 до 7 тисяч щотижнево звертаються в лікарню, але ж вони лише звертаються і залишаються лікуватися. Як попередити захворювання? Ану, хлопці, вам так смішно? Ви все знаєте? Як попередити захворювання? Дома сидіть. Маски носить. Так? От правильно він сказав, вдома сидіти. Навіть лозунг такий є при грипі. Захворів, сиди вдома. Це якщо захворів, якщо здоровий, ходить на заняття. А, ні, каже. Значить, ізоляція хворого, недопуск його в організовані колективи, тому що ми знаємо, що повітряний шлях передачі повітряно-крапельний і дуже легко передати і заразитися. Обмежити відвідування місць великого скупчення. Коли велика захворюваність, вводяться протиепідемічні заходи, карантини, ви ж знаєте, закриваються кінотеатри, закриваються, не дозволяється проводити масові заходи, тому що дуже великий ризик. Прийде туди один, два, три хворих і будуть усі хворі. Звичайно, гігієна самого пацієнта. Не торкайтеся очей, носа, рота, не митими руками, особливо, коли ви хворі. Уникайте обіймів, поцілунків і рукопотискань, коли ви хворі. Як здоровалися? Ви віталися, коли був карантин при ковіду? Як? Поцілунками. На вулиці з перехожими? Так, ну ви так. А хіба ви не бачили, як і президенти всі віталися? Отак. Та за руку. Молодець. Молодець. Використовувати антисептики, використовувати гігієну кашля. Як кашляти треба? Прикривати. Бачите, ви все знаєте. Прикривати, це називається етикет кашлю. Закриватися, щоб не розбризкувати віруси разом з аерозолем по навколишнє середовище. І саме головне, ізолювати хворого. Навіть вдома, якщо лікується людина вдома, на його одягають маску. На хворого треба одягти маску. Це в першу чергу, тому що саме він виділяє віруси у навколишнє середовище. Якщо у людини є симптоми грипу, необхідно тримати від неї на відстані, якої відстані? Не менше 2 метрів. І вакцинація. Ми сьогодні, коли говоримо про грип ГРВІ, нам треба обов'язково говорити про коронавірусну хворобу. Коронавірусна хвороба нікуди не зникла. Вона є, і від неї є дуже класні щеплення. Зараз ми перелистаємо, а потім повернемося. Ви десь пропустили статистику по ковіду? І хочу сказати, що коронавірусна хвороба нікуди не зникла. Вона є. І коли літом ми реєстрували щотижнево від 7 до 12 випадків за тиждень, це було літом, липень, початок серпня, то починаючи із вересня місяця, ми відмічаємо дуже велику кількість хворих, неочікувану кількість хворих щотижнево. На минулому тижні було 326 випадків за минулий тиждень. На цьому тижні на такому самому рівні. Тобто, якщо ми порівняємо, що було 70-40 випадків щотижнево, то зараз росте. Сьогодні в нас більше 400 хворих, на сьогоднішній день лікується, серед них є діти. Тому вакцинація від грипу, вакцинація від COVID-19 треба робити. Скажіть, будь ласка, хто з вас щеплений від коронавірусної хвороби? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Але навіть не половина залу. А інші чому не щеплені? А ви зараз скажете, за чим? Я боюся. Кого? Укола. А взагалі укола, так?
Так, а хлопці, чого бояться? Не боліти, не колоться. Не боліти, не колоться. А хіба як боліш, потім може треба вколотися, як гроза болів, треба ж вколотися і потім не заболіти. А якщо вона, може вона якесь небезопасне, може я потім буду... Так, зараз ми розкажемо про безпеку. Кому взагалі не можна робити щеплення від грипу? Це відповідь, а може? Коли дітки не досягли ще 6-місячного віку? А, так мені 5 місяців. Тоді не можна робити щеплення, це не дозволяється робити. Люди, які мають важку реакцію, небезпечну для життя, таку як алергія на будь-які вакцини, коли вже зробили вакцини, була серйозна алергічна реакція. Люди, яких була тяжка алергічна реакція, наприклад, анафілактичний шок на попередню дозу вакцини. До якої групи ви можете віднестися? Ні до якої. Щеплення завжди є надійним, ефективним методом захисту організму. А сьогодні, в період воєнного стану, проведення вакцинації, ревакцинації, щеплення для населення – це біобезпека країни, це національна біобезпека. Щеплення від грипу та від ковіду в Кіровоградській області можна сьогодні зробити і діє 99 постійних пунктів профілактичних щеплень і 3 центри масової вакцинації. На карті подивіться, скільки де немає пункту профілактичного щеплення. Скрізь є. Кіровоградська область забезпечена достатньою кількості вакцинами від коронавірусної хвороби. І людина може сама прийти і вибрати вакцину, чи це буде вакцина CoronaVac, чи це буде вакцина Pfizer. Для грипу сьогодні в області є вакцини, французька вакцина VaxiGrip і корейська вакцина GC-Flu. Сьогодні в області є ще вакцина Джонсон, яку можна одне щеплення робити замість двох, там інша схема. У нас вже сьогодні з 1 жовтня, коли є вакцини в аптечній мережі Кіровоградської області, щеплено 1143 особи, із них медиків 530, 110 дітей від 6 місяців до 5 років. Особи 65+, 89, люди з хронічними захворюваннями 83, і в інтернаті заклади вакцина ще не поступала. Це люди, які перебувають у закладах тривалого догляду. Але це лише почався епідсезон, ще лише почався місяць епідсезону. Щеплення можна робити в будь-який період, тому що імунітет формується на протязі 2 тижнів після проведеного щеплення, і людина буде захищена. В Кіровоградській області майже 53% населення зробили щеплення від коронавірусної хвороби. Найкраща ситуація у місті Кропивницький. Тут 73% зробили щеплення від COVID-19. Щеплення від COVID-19 зробили 133 вагітних. Це мами свідомо зробили щеплення, щоб захистити не лише себе, а й майбутню дитинку, яка народиться від коронавірусної хвороби. Щеплюються внутрішньо переміщені особи, тому що вони переїжджають, деякі втратили документи, деякі перебували в антисанітарних умовах, деякі приїхали сюди і зразу прийшли в профілактичні пункти щеплення, зробили вакцинацію. 3909 осіб із внутрішньо переміщених зробили вакцинацію, і 129 із них привели своїх діток. Тепер ми говоримо про епідсезон. Як можна поєднувати вакцини? Це більше не для вас, а для дорослого населення. А що стосується вакцинації проти грипу та ковіду? З минулого року можна проводити щеплення і від грипу, і від COVID-19 в один день, але в дві роки. Просто в різні ділянки тіла. І люди це успішно роблять. Вакцина проти грипу в одну руку, вакцина проти COVID-19 в іншу, в різні ділянки тіла. І девіз на статті сьогодні такий. Передбачити загрози
побачити їх, захистити здоров'я і зберегти майбутнє. Питання. Мало. А чи смішно? Ви будете щеплюватися? Щеплюватися будете? Робити вакцинацію? На ковід? Ви взагалі робили профілактичне щеплення? Ви сьогодні найвеселий студент. Самовеселий, так? Ви щеплювалися в дитинстві? Ну, да, молодець. Будете і завтра щеплюватись, правда? Він вам пообіцяв. За день. Так, до речі, вакцина від коронавірусних хвороб є в кожному пункті профілактичного щеплення. Вакцина безкоштовна. Я дякую вам за лекцію. Будемо сподіватися, що все ж таки наші студенти будуть більш свідомі і будуть свідомо ставитись до свого здоров'я та будуть все ж таки робити профілактичне щеплення і, звісно, берегти своє здоров'я.